Справу про адміністративне правопорушення, пов'язане із порушеннями трудового законодавства, продовжили розглядати у Рівненському міському суді. Цього ж разу клопотань про відкладення справи не було. Щоправда, на розгляді справи не було присутніх представників управління Держпраці у Рівненській області, тож справу розглядали без них. Протокол було складено 22 січня 2018 року, 18-й годині, управлінням Держпраці у Рівненській області, інспектором праці Савчуком Юрієм Володимировичем. Щодо особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, Колесник Олександра Костянтиновича, який перебуває на момент складення протоколу на посаді начальник управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Рівненській області. Директор Фонду соціального страхування надав свої пояснення по справі. Мовляв, КЗПП не порушував і звільняв працівників законно. У вересні місяці минулого року правлінням фонду було прийнято постанову про проведення значного скорочення чисельності працівників в цілому по Україні на 35%. Отримавши чи знавши таку інформацію про таке скорочення, в управлінні була створена комісія, яка мала визначити переважне право працівників залишення на роботі, тому що чисельність, яка мала скоротитися в нас по області, із 193 чоловік мало залишитись 114, тобто 79 працівників. Голова профкому профспілкової організації була членом цієї комісії. На комісії розгляд відбувся, визначили коло осіб, які підлягають скороченню, і було подано подання в профком для дачі згоди на звільнення цих працівників. Більшості цих працівників профком дав згоду, не дав згоду тільки по 6 працівниках. На сьогодні це рішення по необґрунтоване по цих 6 працівниках було нам надано, обґрунтування не було. І із цих 6 працівників на сьогоднішній день 4 працевлаштовано, 2 не працевлаштовано. Тож, заслухавши доводи лише однієї сторони, суд відправився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. І вже за 2 години воно було озвучене. Провадження в справі про адміністративне правопорушення відносно Колесника Олександра Костянтиновича за частиною 1 статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення закрите у зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Нагадаємо, в січні цього року управління Держпраці у Рівненській області провело перевірку у Фонді соціального страхування. Управлінням після виявлення порушень був винесений припис на усунення правопорушень та постанова про штраф у сумі понад 3 тисячі гривень.